В ЕС не намерены снимать или ослаблять санкции против России, введенные вследствие аннексии Крыма. Евродепутат Ребекка Хармс в интервью «Радио Свобода» сообщила, что, по ее мнению, санкции, которые были введены, в том числе из-за агрессии на Донбассе, нельзя смягчать до полного выполнения Минских соглашений. В этом году, в июне, Евросоюз продлил экономические санкции, введенные в отношении России из-за агрессии на востоке Украины, до 31 января 2016 года. Зараз немає мови про те, щоб зняти санкції, запроваджені через Крим. Коли кажуть про послаблення чи зміну санкцій, це стосується економічних санкцій, запроваджених через війну на Донбасі. Крим – це окреме питання. У питанні Донбасу ми маємо санкції, робимо дипломатичні зусилля, маємо Мінські угоди. Ми таким чином намагаємося, і я зараховую себе до тих європейців, які намагаються зробити все для того, щоб покласти край людським смертям. Але водночас дати зрозуміти, що немає воєнного вирішення цього питання.